Починаючи з 8 січня, ми розуміємо про те, що в місті буде певного роду локдаун, але тим не менше туристичний інформаційний центр продовжить свою роботу. У нас буде черговий адміністратор, враховуючи те, що все одно туристи приїздять в наше місто. Для своїх містян ми пропонуємо, знову ж таки, відпочинок зі змістом. Це так званий сімейний квест шляхом або кроками Карташевського в місті легенд. Що мається на увазі? У нас в інформаційному центрі можна отримати буклет з запитаннями і картою, яка буде інформувати про те, що які архітектурні пам'ятки залишив після себе відомий архітектор і яка кількість з них не збереглася. Відповідаючи на запитання і однозначно для себе отримуючи нову інформацію, треба буде відвідати ці пам'ятки або місця, де вони не збереглися, зробити на їх фоні селфі і ці всі фотографії завантажити за хештегом фото Чернігів, і 25 січня на Тетянин день ми підіб'ємо підсумки цього фотоконкурсу, і ті представники міста легенди або гості нашого міста, які все ж таки знайдуть всі пам'ятки Карташевського, отримують нагороди від інформаційного центру, і знову ж таки вони вивчать ще одну історію або ще одну сторінку історії міста легенд.